Впродовж 70-80-х років ХХ століття його ім'я було відоме в творчих колах Закарпаття та за кордоном. Його роботи прикрашали галереї Нью-Йорка, Лос-Анджелеса, Лонг-Айленда, Ніцце, Токіо. Виноградівець Микола Пап – художник-реаліст. З-під чиєго пензля вийшли десятки картин, більшість із яких досі знаходяться у приватних колекціях. На честь видатного закарпатця у Виноградівській галереї зібрали унікальну виставку пізніх робіт художника. Він жив в Виноградові, потім з 90-х років у Штатах, і в 2013 році він трагічно загинув. Це виставку склали приватні колекції, 7 приватних колекціонерів. Ми з ними домовлялися, вони надали роботи для такої невеликої, звичайно, виставки, бо доробок художника набагато більший, але просто як ретроспектива виставка, яка ми згадуємо цього художника, ми його пам'ятаємо, не то що згадуємо, пам'ятаємо, виноградові його дуже добре знають, і от щоб люди знову ж побачили його хоч деякі твори. Роботи художника відображають його бачення всесвіту через графіку та абстракціонізм. З 90-х років це такий він особливий був по характеру, по своїй індивідуальності, але й особливій творчості. В основному це такий сюрреалістичний, абстрактний стиль. І він постійно якось мінявся, і все рівно основний його стиль залишався таким незмінним. І саме кращі його роботи залишилися в Штатах у його дружини Ірини Сім'єнової, яка йому дуже сприяла в творчості, коли він переїхав до Штат. Картини Закарпаття прикрашали і стіни Білого дому. У 1995 році Білл Клінтон, тодішній президент США, подарував роботу Миколи Папа «Дихання ранку» президенту України Леоніду Кравчуку. Навіть одну роботу президент Америки Клінтон подарував Кучмі, коли вони мали зустріч. І ось це така легендарна подія є у його житті, і, звичайно, вже і для нас це також подія. Востаннє у 2012 році Микола Пап приїжджав на батьківщину у рідне місто Виноградів. Тоді митець мав чимало зустрічей з давніми друзями, колегами та поціновувачами його творчості. Пані Валентина згадує, якою неординарною особистістю був художник. Він багатьох хто зустрічався не лише з художниками, і з своїми друзями, знайомими. Він такий дуже був товариський. І вони почали, кожен згадує якийсь момент, якусь цікавинку про те, що заходила жінка у неділю, вона каже, мені було 13 років, і ось ця богема на той час, це музиканти, бо він дійсно спілкувався з музикантами, він і сам був музикантом, і поетом, і їй дозволяли вже в 13 років ось десь там збиратися, де вони збиралися, вона каже, дуже так сиділа тихенько, дивилася, спостерігала за тим всім рухом. Вона дотепер пам'ятає оцей ажіотаж, оцю таку піднесеність. Пощастило знати митця і пану Василю. Познайомилися з Миколою ще в молодості. Каже, був унікальною людиною, цікавою та вже тоді мудрою не за віком. Він чим мене здивував, це філософськими думками, які закладені, навірно, з дитинства в ньому. Чи він співав пісні, чи грав на гітарі, чи створював вірші, чи малював картини, завжди відчувалося його ставлення до світу, його мудрість, його чесність перед Богом, його чесність перед тим, що Бог йому подарував життя і дав творчість. І він був людина, яка завжди асоціювала себе із космосом. Розповідає пан Василь і про розмови з Миколою Папом. Зізнається, ніби це було вчора. Особливо в ті часи повертається тут, у виставковій залі, поруч із роботами талановитого товариша. Ним було дуже цікаво мати розмову. 6 годин, 7 годин проходили як пару секунд. І хотілося все мати спілкування з такою людиною, яка надзвичайно відверто, щиро ставилася і до колег, художників, і до творчих людей, з якими він зустрічався, і до своїх близьких. І його унікальність саме в тому, що його картини мають надзвичайно точність. Кажеться, абстракція розпливчата, а насправді, якщо придивитися, то ви побачите саме
відповіді. Адміністраторка зали зазначає, приємно вражена, що виноградівці і досі цікавляться творчістю земляків. По-перше, знати цих людей. І виставкова зала має таку і мету, і ціль, щоб це пропагувати раз мистецтво. І мистецтво тих художників, які тут жили чи народилися. Вже як їх доля склалася, вже можна розповідати. А от саме, щоб для виноградівців, для гостей міста, що в нас такий жив художник, унікальний художник, і один із нас, з тої когорти художників, які були, які от уже молоде покоління тепер розвивається. Щоб могли діти також запам'ятати, що цей художник був у нас тут. Побачити картини відомого художника Миколи Пап, виноградівці та гості міста мають можливість протягом наступного тижня у картинній галереї «Імпасто». Потім виставку проводитимуть за кордоном.